Сьогодні бізнес ототожнюють здебільшого із торгівлею або наданням побутових послуг. Традиційні схеми вже давно застаріли, і для того, щоб справа стала дійсно успішною, потрібно грамотно організувати роботу, стверджують провідні бізнес-коучі, які провели у Мукачеві вільні тренінги під назвою «Інтернатура бізнесу. Збудуй свою власну справу». Коли відбуваються перестановки в компанії, люди розтоможуються, і вони в будь-якому випадку, навіть фізіологічно, будуть ефективними. Будь-яке нове місце, воно стимулює. На навчальних лекціях зібралося чимало охочих втілити інноваційні ідеї в реальність. За словами мукачевців, тренінг дуже корисний, адже тут навчають планувати, бачити реальну ціль та отримати практичний кейс реалізації саме свого бізнесу. І все це абсолютно безкоштовно. Насправді у нас для бізнесу є дуже багато можливостей, але, на жаль, нам бракує інформації. І черпати її у міській раді – це взагалі дуже цікавий проект, цікавий задум. Було достатньо розказано про деякі стратегії ведення бізнесу в сучасних умовах ринкової економіки. Це дуже доцільно, тому що було саме сконцентровано на практичних аспектах. Учасники тренінгу розповідають, буквально за кілька годин лекції змогли дізнатися детальну інформацію про те, що потрібно робити день за днем, аби відкрити власний бізнес із нуля та довести його до вершин успіху. Ця інформація, яка була, це інформація практична. Це не теорія, це практична. І не одна-дві ідеї, як часто буває після навчання. Це є більше 10 ідей в першій половині дня і так само в другій половині дня навчання. Для одного дня навчання це є дуже багато. Розказую це з досвіду, тому що неодноразово відвідуємо різні навчання. Просто в Мукачеві перший раз. Варто додати, підприємці-початківці нашого краю ще матимуть змогу дізнатися детально, як оформлювати ідеї у чіткі та продумані бізнес-плани та досягати успіху у веденні власної справи. 3, 4, 12 та 13 грудня у Великому залі Мукачевської міської ради знову організують навчальні лекції. Взяти участь може кожен бажаючий, вхід вільний.